Анатолійович.
спеціалістів без поважної причини. Славянський Олег Володимирович. Ясинська Ніна Анатоліївна. Не з'явилася без поважної причини. І Ялова Алла Станіславівна. Не з'явилася без поважної причини. З цього моменту оголошую про визнання повноважень депутатів Кобиляцької міської ради, восьмого скликання та Кобиляцького міського голови. Бажаю всім плідної праці, взаєморозуміння, взаємодопомоги. І дякую за увагу. І своїм повноваженням щодо ведення сесії передаю міському голові Кобильцю Олександру Олександровичу. Шановні депутати, перш за все вітаю вас з обрання. Перш за все хочу побажати вам здоров'я, кріпкого, співпраці. Звичайно, при такій співпраці ви зміните сьогоднішній демарш. Це, мабуть, перше за всі рази обрання. Минулого скликання цьому наша партія, наш край прийшла з 3 депутатами. Сьогодні нас із вами буде ще набагато більше. Я впевнений, що ми знайдемо спільну мову із останніми депутатами. Я впевнений в тому, що керівники партії, які ще мислять по старинці, зрозуміють, що час місцевих партійних божків минув. І зараз вся Україна, в тому числі і Полтавська область, в тому числі і ми, шукають спільну мову для того, щоб служити людям. Якщо ці люди сьогодні не розуміють, що люди їх вибирали для того, щоб вони їм дійсно служили, а не показували свої амбіції, я сподіваюся, що вони це зрозуміють якнайшвидше. А зараз я оголошую перерву про проведення другої частини. Сесії буде повідомлено кожному додатково. Дякую за увагу. Доки ви будете знущатися і грати в ці ігри? От все. От доки. От ти проходи і гра. От сьогодні люди прийшли, не прийшли. Чому? Тому що вони показали, що сьогодні депутати будуть керувати процесом, а не комісія і спиця. Значить так. Розумієте? Тебе я об'єсню. Об'єсню. Раз і... А ну, давай, об'єсню. Те, що я скажу, те, що я скажу. В жодному районі такого нема безпосередньо, як у вас. Я розкажу. Жодного. Я розкажу. Бо вам придумали. Я розкажу. Дуже багато депутатів, думаючи, що вони воюють з КПЛЦ, ви почали війну з нами, з комісії. От і все, більше нічого не знаю. З якої комісії? Все. Ви хто в комісії? Ви хто такі? Ну хто ви? От і все. От і все. От і все. От і все. Ви нікої партії взагалі для чого ви? Ви служите товаришу, у вас ще жаль. Закончили. Місто показали їм і все, побачили. Правильно? І так буде. Люди, тих людей, що обрали, а не тих, що призначили, ви, ну, щоб ви розуміли, що сьогодні в Україні під час жеребкування приймали участь більше 70 партій для того, щоб їхні представники були в комісіях на місцях. І от була партія піратів України, були там якісь жінки за жінок, від жінок, там не пойми. Тоді далі, що відбувалося, щоб ви розуміли, далі ці місця викупляли
політичні сили, які були зацікавлені про представництво своїх на місцях. І туди викупляли там під час жеребкування в Києві, і потім ці місця заповнювали людей, от такі персонажі, як ми тільки що бачили, такі як Спиця і інші. І далі ці люди вершили на місцях оці всі діли. Оце продовження цього. Тобто абсолютно не представлені ці політичні сили в повній мірі, які участвували в виборах в оцих комісіях, і це не їхні представники, а це взагалі представники тих еліт, які хотіли скрутити на виборах свої інтереси. От і все. І тепер це вилазить в те, що вони за своїми ініціативою взяли і оголосили, не попередивши, не по-людському нічого. Ви ж бачите, воно не по-людському зроблено. Бігом-бігом в угоду меру, бігом треба скликати, бо йому срочно трансформація сьогодні, іменно сьогодні. Олег Миколаївич, а ви обраний і до району? Я і до району, так, але я зараз... Ви ще, так сказати, не вступили в жоден статус? В жоден статус, так. Тобто теоретично вам теж повинні були зробити? Ну, по ідеї, так. І запропонувати вибір, і прийняти рішення, прийти написати заяву, але ніхто ж мені не позвонить. Ну, тобто, і я розумію, і я впевнений, ще частині людей так само. Тому що вони розуміють, що моє відношення, наприклад, до того самого Олександра Олександровича, що я, ну, скажімо так, в мене є до нього якийсь, ну, як опонент, да? Тому мені не дзвонять. А ті, хто вагаючися або якого можна схилити на свою сторону, от тим дзвонили і там з різними питаннями дзвонили. І дзвонили оці люди, які взагалі, от хто він? Він не голова комісії, не секретар комісії. Не пойми, від якої партії представляє інтереси. І він керує процесом. Всю дорогу. Всю оцю дорогу, як ми називаємо, ну, виборчу. І це вже не перші вибори, це відбувається. В коридорі ми зустріли одного майже діючого депутата Таміла Вячеславовна Шевченко і потенційно Вікторію Омеляненко. Таміла Вячеславовна, ну, сьогодні на сесію прийшли тільки 8 обраних депутатів. Чому ви не з'явились на сесію? А мені це невідомо було, що сьогодні відбувається сесія. Про це ніхто не телефонував, не говорив, і на сайті я цього не бачила. Я, голова комісії сказала, що на сайті є, всіх обзвонювали. О котрій годині, можливо, на сайті з'явилося вчора вже о півночі це повідомлення, але коли я дивилася о 15:00, цього повідомлення ще не було. Ось такий оригінальний початок діяльності новообраної Кобиляцької міської ради. Фактично, перша сесія Кобиляцької міської ради не відбулася. Голова територіальної виборчої комісії представила Олександра Копильця як міського голову і ще 8 депутатів. Весь інший депутатський корпус, а це, попрошу, 18 чоловік, на сесію не з'явилися. Ну, чому не з'явилися, чи були оголошення, чи були належним чином вони повідомлені, ми будемо зараз виясняти. В зв'язку з чим було проігнороване оте, ну, я не знаю, як назвати, з юридичної точки зору, зібрання, яке відбулося сьогодні в міській раді? Ну, я відповім таким чином. Для того, щоб ми були присутні на засіданні тому, яке відбулося, нас треба було б якимось чином повідомити про це. Цивілізовано, так як це повинно було бути, я вважаю, повинно було бути оприлюдненим рішення територіальної комісії про скликання першої сесії. Я так вважаю. Але ні вчора ввечері, ні сьогодні зранку такого повідомлення, а точніше оприлюднення рішення територіальної комісії про скликання там сесії чи не знаю якогось зібрання не було. Абсолютно. Це перше. Друге. Більшість, не більшість, а всі, з ким я спілкувався із депутатів, які обрані до Кобиляцької міської ради, мені один голос говорили, на сесію їх не запрошували. Декому говорили, прийдіть на комісію. Але для чого на комісію приходить, коли комісія без них уже їх зареєструвала, але прийдіть на комісію, ми хочемо провести комісію в вашій присутності. Ну, якісь незрозумілі, ну я не знаю, яким словом це назвати, хитрощі відбувалися зі сторони територіальної комісії. Тобто нас не повідомили, через те ми не прийшли. Це так. Тобто, якщо в належному порядку все це буде оприлюднено повідомлено, ви з'явитеся на сесію? Та які питання, звичайно. Оце так буде. Але поки що, вірніше на сьогоднішній день, а точніше, ще на, якщо про ці події, які сьогодні відбулися, я вважаю, що так як це завжди було, ми були учасниками багатьох виборів, ми
були учасниками багатьох, скажімо там, перших сесій, які відбувалися. Я обраний 7-й раз. Уже, скажімо, каденція це буде, яка предстоїть в майбутньому, дай Боже здоров'я. От. То жодного разу не було так, щоб прийшли свої, а якихось інших не запросили, чужих, не знаю, як, що це за розподіл такий і так далі. Алло, Василь Анатолійович, доброго дня. Ігор Філоненко, газета «Ехо». Можете говорити? Василь Анатолійович, скажіть, будь ласка, ну ви як новообраний депутат, можливо, там голова ще якоїсь неформальної фракції, чи вона є, чи немає, ще міської ради немає толком. А скажіть, будь ласка, чому от ви особисто і, можливо, ваші колеги по партії не з'явилися на сьогоднішнє зібрання, яке відбулося в Кобиляцькій міській раді? І ви знали про нього взагалі? Знав, але посторонніх осіб. А належним чином ніхто із наших депутатів не були повідомлені. Угу. На сайті теж до ранку не було нічого цікавого. Ну, на сайті, по-моєму, і зараз нема. Тобто, в принципі, через те, що була порушена процедура, ви не з'явилися? Тільки через те. Угу. Добре, дякую, дякую. Гарного дня. Все добре, до побачення. До побачення. А зараз невеличкий висновок. Ну що, як вдалося нам поспілкуватися з кількома депутатами, які не з'явилися на сесію, ну, чи сесію, чи Бог його знає, як назвати це зібрання. Належним чином вони не були повідомлені про це зібрання. Тобто їх людей просто обдзвонювали і говорили, що потрібно чогось прийти в міську раду. Ну, як виявилося, кобиляцькі новообрані депутати виявилися не позвоночними, ну, позвоночних там прийшло 8 чоловік, а не позвоночні, які не будуть по дзвонку, як повії, приїжджати до Кобиляцького міського голови, просто-напросто проігнорували цю сесію. Ну, будемо сподіватися, що це буде добрим уроком Кобиляцькому міському голові і його свиті, що, ну, так як раніше, вже не буде.